Доброго ранку, Чернігівщина. Дякую Богу і Збройним силам України за цей новий день. Сьогодні місяць війни на Чернігівщині і вісім років війни в нашій Україні. Ті 72 години, які відводив хворий збочений Путін на захват Чернігова місяць тому, вже перетворились в пекло. Нам працювати. Як пройшла ніч? В області в цілому по області ситуація спокійна, контрольована там, де може бути контрольована, і зрозуміла там, де у нас на сьогодні немає доступу. По Чернігівщині, по Чернігову точніше, окупант, ні, окупант це таке слово, він не заслуговує. Москальська мразота по Чернігівщині готила всю ніч, артобстріли, авіаобстріли. Чернігіву знов дісталось, прилітало, але Чернігів не зламний. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні займається своєю справою і забезпечує життєдіяльність міст, містечок, сіл нашої прекрасної Чернігівської області. Я вам дуже дякую. До роботи. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. І вірю в кожного з вас. Окремо ще скажу слова підтримки тим, хто сьогодні знаходиться в об'єктах укриття. Знаю, що важко. Ми маємо це пережити і потерпіти. Це війна. Хто може працювати, працює, хто ні, будь ласка, ми знаходимося в об'єктах укриття і не наражаємо себе на небезпеку. З Богом! Слава Україні!